Вітаю, ми з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину далі у випуску. У мирний час вони одягали ДСНСників, але Росія знищила справу їх життя. Як швачки з Сєвєродонецька з нуля відродили своє підприємство у Кам'янському. Кожен третій порушує. У Дніпрі комісія зі стабілізації цін перевіряє продуктові магазини. Їх лелека приносить під ворожу канонаду. У Нікополі за 8 місяців війни у бомбосховищах народилось 63 малюка. Про це та інше більш детально. Життя мирних людей забрала російська армія у Марганці. Надвечір середи ворог обстріляв місто з важкої артилерії. Загинули дві жінки. Їм було 62 та 57 років. Ще п'ятеро людей постраждало. Четверо з них ушпиталили. Вони у стані середньої тяжкості. Ще одна жителька Марганця лікується вдома. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджені 13 багатоповерхівок та 9 приватних будинків. Побиті магазин, заклад культури та гуртожиток. Понівечені господарські споруди та автівка. А наш наступний сюжет про сусіда Марганця Нікополь, який живе та народжує під звуки вибухів. Безперервно окупанти обстрілюють місто з території ЗАЕС з 12 липня. У місті потрощені зо 3,5 тисячі житлових будинків, підприємств, медзакладів, шкіл та дитсадків. Тривога про небезпеку лунає чи не цілодобово. Нікопольці, які залишаються у рідному місті, практично живуть у бомбосховищах. Там же з'являються на світ і нові мешканці. Кожного вечора наші жінки спускаються до бомбосховища, ночуємо ми в бомбосховищі, пологи приймаємо в бомбосховищі, під час днівних обстрілів також спускаємося в бомбосховище. Персонал та пацієнтки пологового будинку Нікополя від липня 22-го практично живуть у підземеллі, бо російські снаряди трощать усе без розбору – місцеві школи, будинки, підприємства. Нещодавно окупанти поцілили в кількох метрах від будівлі медзакладу. Вибухова хвиля вибила вікна. Тож операційні, пологова зала та стаціонар для породіль вже давно обладнані у підвалі. Одночасно там можуть розміститися кілька десятків жінок. Від початку щільних обстрілів Нікополя під землею народилися 63 малюка. Це наша ургентна пологова операційна. Інна зала, вона розрахована на двох жінок. Стареньке крісло, але воно є. На ньому можна зробити і операцію за необхідністю. Тут же у нас є тисневі лампи. Тобто, якщо у нас буде потреба, ми можемо повністю надати ту допомогу. Тетяна також народила в укритті. Її син Михайлик з'явився на світ під канонадою російських обстрілів. 54 сантиметра, вес 3,650. Я як родила, мені сказали, що я така молодець, що їм побільше таких рожениць, як я. Мішку зацілували, там казали, який він красивий. Так приємно було. Взагалі так спокійно, я так впевнена, що все буде добре, що навіть якщо друг рядом, що то, не дай Бог, і прилетить, то тут буде все нормально. Про чергову атаку ворога нікопольців здебільшого не встигають попередити. Смертоносний снаряд з боку тимчасово окупованого енергодару прилітає за 23 секунди після залпу. З РСЗВ та важкої артилерії окупанти почасти гатять по мирних жителях і вдень, і вночі. Місцеві призвичаїлися. Вікторія з донькою Веліною живе у багатоповерхівці. Щоночі спускаються у сховище. У нас постійно відбуваються обстріли. Останнім часом вони дуже сильно вчастилися. Тому приходиться брати дітей, приходити в укриття і перебувати тут. Щовечора приходимо, беремо з собою там ковдри тепленькі, беремо термос з чаєм так, і сидимо тут з дітьми. Коли обстріли дуже гучні, а це було останнім часом дуже гучно, дуже страшно. Десь якісь моменти я навіть думала, що я вже попрощалася з життям, якщо чесно. Я тримала її за руку і казала, все буде гаразд. Без перебільшення практично живе в одному зі сховищ Нікополя і пан Олександр. Чоловік полюбляє читати, але під час війни перейшов на аудіокниги. Каже, слухає українські повісті, п'єси, і це його відволікає. Крім того, таке читання не потребує додаткового світла, і в навушниках не чутно вибухів. До 12 липня я і не спускався сюди. А після першого обстрілу дуже близько познайомився з цим приміщенням. Занадто близько. 7-10 кілометрів по прямій до Запорізької АЕС. А там ви розумієте, хто стоїть, що стоїть і що сюди бахає.
Навіть інколи не встигає спрацьовувати ця система, зрозуміли, оповіщення. Бо що таке для ракети 7 км? Будинок пані Лариси потрощений ворожим снарядом, але їм з чоловіком пощастило. Коли росіяни вкотре вгатили по Нікополю, їх вдома не було. Зараз її чоловік Ігор латає понівечений дах. Його підняло і опустило, виходить, лаги там попрогинало. Шифер, звісно, він полопався, тобі ж виходить, як би. Хоча вона і стара, але стояла, а тепер... 4 вікна вилетіло, сараї всі завалились, літня кухня завалилась. От, дом, слава Богу, залишився цих. Цієї ночі у Нікополі також майже 9 годин лунала повітряна тривога через загрозу артобстрілу з боку Запорізької АЕС. Проте не встигли дати відбій, як місцеві знов отримали повідомлення. Прибережні території – увага, небезпека. Обстріли можуть бути в будь-який момент, в будь-який час. Тому люди знають, як вже себе поводити, і зайве не знаходяться на території міста, а більш перебувають в будівлях, в укриттях. По місту дійсно багато укриттів, це в нас десь більше 200. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». 8-річний хлопчик, який 14 січня через ракетний удар по багатоповерхівці на Перемозі втратив матір, отримав квартиру. Ключі від нової оселі Зориславу передав один із дніпровських забудовників. У той страшний день росіяни забрали життя мами хлопчика, стоматологині Ольги Усової. Вбивча ракета застала Ольгу з подругою дорогою на тренування. Теракт на Перемозі залишив Зорислава напівсиротою, а його батька – вдівцем. Ми з Донецька, ми з 14-го року мешкаємо у Дніпрі, але власного життя, житла ми ще не купили. Так склалося, що я вкладав в бізнес, але на квартиру я ще не заробив. Але коли трапилася ця ситуація, на мене звалило ще додаткові розходи. І це дуже-дуже виручить нас. Помагав весь Дніпр, коли це все случилось. Каждый чем мог, тем помогал. И, естественно, это, наверное, нет такого человека, который не сопереживал бы эту ситуацию. Город думал, как расселить людей. У меня уже сразу созрело решение. 14 січня ракета зруйнувала 2 під'їзди багатоповерхівки, вбила її мешканців і людей, які проходили повз. Від трагедії місто оговтується й досі. Над Перемогою стоїть траур, а відновлювальні роботи не припиняються. Дніпряни, чиє житло тоді потрощив ворог, почали отримувати по 2 мільйони гривень. Зараз місто закінчує оформлювати та перераховувати всі кошти для родин постраждалих. На цьому тижні ми також перерахуємо кошти ще для 6 родин, і у процесі оформлення ще перебуває 14 пакетів документів. Завдали довкіллю збитків на 2 мільйона гривень. На Дніпропетровщині затримали 5 зловмисників, які полювали на дрова у Новомосковському районі. Спиляні дерева браконьєри перевозили до будинку організатора схеми, а звідти вже продавали людям. За півроку чорні лісоруби вирубали понад 200 дубів, кленів та акації. Під час обшуків у зловмисників вилучили лісоматеріали, бензопили, сокири, транспорт, гроші та зброю. Тиснули психологічно і погрожували фізичною розправою. Поліція затримала 2 мешканців Кривого Рогу. Вони вимагали неіснуючі борги. За даними слідства, в лютому криворіжці, серед яких був і держслужбовець, змушували містянина сплатити їм 3 тисячі доларів. Підозрюваних заскочили на гарячому під час передачі частини коштів.
У 72 крамницях Дніпропетровщини зафіксували завищені ціни на соціально значущі товари. В цій категорії – крупи, олія, борошно, яйця, хліб та молоко. При обласній військовій адміністрації працює спеціальна комісія. До неї увійшли представники податкової, Нацполіції, Антимонопольного комітету та Держпродспоживслужби. За півтора місяці комісія перевірила понад 200 магазинів регіону. В кожному третьому виявили порушення. За законом, бізнес самостійно встановлює ціни на продовольчі товари, але соціально значущі підлягають обов'язковому регулюванню. І торгівельна надбавка на них обмежена. Запроваджено граничний рівень торгової надбавки 10% на 7 найменувань товарів. Це хліб житньо-пшеничний, батон, молоко 2,5% у плівці, олія соняшникова, яйця категорії це С1, птиця тушка та чвертка та масло вершкове 72%. Тобто на ці товари підприємець не може реалізувати їх в роздрібній торгівлі з торгівельною надбавкою вище, ніж 10% від ціни закупівлі. Комісія зроблена не для тиску на бізнес, а саме для того, щоб запобігти монополізації, запобігти недоброчесної конкуренції і запобігти необґрунтованому підвищенню цін. В області працює гаряча лінія 8 800 505 600. Саме будь-який мешканець області, який побачив ціни завищені на соціально значущі товари, може звернутися саме до цієї гарячої лінії. Якість води у Дніпрі під контролем. У центральній лабораторії Кайдацької насосно-фільтрувальної станції цілодобово перевіряють норми питної води. Контролюють за близько півсотнею показників. Щомісяця працівники лабораторії проводять понад 20 тисяч аналізів. Это отдел, это направление занимается именно выездными отборами проб по удаленным объектам, по контрольным точкам, ну а также по жалобам и обращениям граждан. Вот именно на этом месте производятся анализы и готовятся ответы, отчеты. Создан запас необходимых реагентов, необходимых приборов, посуды для проведения лабораторных анализов. Все есть, запас создан, лаборатория работает в штатном режиме. У Дніпрі розпочали сезон ремонтів, оновлюють будинки ОСББ та ЖБК. Роботи проводять за програмою співфінансування. Це коли 25% ремонту оплачують мешканці, решта – з міського бюджету. Цього року вже частково оновили перший будинок ОСББ «Аеродром-17». Тут у кількох під'їздах замінили електропроводку. Всього на 2023 заплановано понад 500 ремонтів. Мы участвовали два раза. В прошлом году мы заменили два подъезда, была программа. Вот. И в этом году мы уже в этом году тоже заменили тоже два подъезда. В этом году было 270 тысяч, тоже 25% наши, ну, СББ. Сами своими бы силами мы бы не потянули это 100%. Вот. Все-таки поддержка очень хорошая, поэтому мы благодарны, что это, есть такая программа. На сегодня, на цей рік у нас сумарно 538 заявок. Наразі ми розуміємо, що за перше півріччя ми очікуємо там половину реалізувати, наступні за друге півріччя. Процедура. Приймають рішення прийняти участь, роблять дефектний акт, подають до нас заявку. Ми робимо бюджетний запит. В грудні місяці затверджується бюджет і наступного року ми реалізуємо. 6600 гривень зможуть отримати переселенці та жителі постраждалих від війни районів України. Грошова допомога від Норвезької ради у справах біженців. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Щоб отримати кошти, треба зареєструватися у WhatsApp або Viber за допомогою чат-бота. Кошти надходитимуть на банківський рахунок по 2200 гривень протягом 3 місяців. Якщо рахунку в банку немає, за допомогою переказу MoneyGram. Виплати на кожного члена сім'ї, але не більш, ніж на 5 людей. У пріоритеті – багатодітні, пенсіонери та люди з інвалідністю. Дедлайн подання заяв – 20 березня. Детальніше за номером, який ви бачите на екранах.
вийшли на довоєнні потужності. Релоковане підприємство з Сєвєродонецьку відновило роботу у Кам'янському. У мирний час швачки розробляли і відшивали одяг для ДСНСників. З початком Великої війни залишатись на Луганщині стало небезпечно. Роботу цеху припинили, а співробітники роз'їхались. Засновниця фабрики і деякі працівники перебралися на Дніпропетровщину. На новому місці дібрали персоналу та розпочали справу. Про виробництво в евакуації – наш наступний матеріал. 10 років роботи у рідному Сєвєродонецьку, і умить треба починати наново. Рік тому пані Ольга була вимушена змінити прописку. З порожніми руками жінка евакуювалась до Кам'янського. Разом з нею приїхало і 4 майстрині. Трошки обжилися та почали відновлювати справу. Придбали швецькі машинки і стали до роботи. Ми попросили у підрозділу ДСНС, котрому ми постачали раніше наш одяг, попросили буквально зняти копію з цього виробу, копію лікал. Виділили нам в пожежній частині невеличке приміщення, стіл, світло, олівець і кусочки паперу. На початку, аби пошити один комплект форми, уходило майже 2 тижні. Допомагала модельєр-конструкторка Юлія. На підприємстві у Сєвєродонецьку жінка пропрацювала понад 5 років. Полишити його не змогла. У мене був один чемодан, кошка і рюкзак. Сожалею, що залишилися всі основи мужської одежди. Іменно там. А мої лікальні лінійки, які всю жизнь з ними працюю, теж там залишилися. Ну, там було не до лікальних лінійчик. Тут би щось основне забрати. Поступово робота почала приносити плоди. Пішли замовлення. Тоді команда фахівчині вирішила, треба рятувати устаткування, що залишилось на Луганщині. Коли ми забирали вже обладнання, машинки були посічені, десь взагалі були зрізані такі, у нас є підставки під нитки. Ці підставки були зламані, в машинках осколки, уламки були від взриву. 20 швейних прямострочок, машинку для проклейки та герметизації швів, оверлоки, гудзикові та закріпочні автомати. Все це добро перевезли до Кам'янського. Знайшли приміщення побільше та почали набирати колектив. Нині форму для рятувальників шиють 25 майстринь. 3 бригади, одні на літніх костюмах, а ми дві бригади працюємо на зимових куртках. По 4 чоловіка в бригаді, у кожного свої операції, і потім збираємо. Виходить, такі куртки в нас. Виходить так, що в нас бригада повинна випускати 5 курточок в день треба, щоб були готові. За час роботи на новому місці швацьке виробництво вийшло на довоєнні потужності. А це тисячі зимових, літніх та спеціалізованих комплектів для рятувальників на рік. Спочатку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщину переїхало 79 підприємств. Всі вони з Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. Анастасія Вільхова, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Працює 24/7. У Дніпрі відкрили цілодобовий гінекологічний кабінет для жінок з інвалідністю, а також тих, хто постраждав від насильства. У ньому гінекологічне крісло-трансформер, що регулюється по висоті, а для маломобільних облаштували пандус, ліфт і вбиральні. Цей кабінет встановили благодійники Українського жіночого фонду. Послугами медиків можуть користуватися і дніпрянки, і переселенки. Окрім Дніпра, цілодобові гінекологічні кабінети працюють також у Павлограді, Кам'янському та Кривому Розі. Кабінети облаштовані з врахуванням всіх вимог до безбар'єрності, тобто жінки з маломобільних груп – це і жінки з інвалідністю, і жінки старшого віку, жінки, в яких є певні функціональні порушення здоров'я, можуть скористатися послугами цих кабінетів, тобто і прохід, є доступність заходу до самої лікарні, до кабінету, і також крісло-трансформер, під'їзд є з обох боків, тобто повна доступність для того, щоб жінки могли скористатися незалежно від стану здоров'я, там за та інших показників.
Її завжди не вистачає і на неї постійно чекають у лікарнях. Кров. Хтось нею ділиться регулярно, а хтось хоче допомогти та не може наважитись. Як стати донором та яка група крові завжди в дефіциті? Сьогодні про це поговоримо з гостею нашої студії, лікаркою-трансфузіологом Антоніною Сердюк. Вітаю, Антоніно. Вітаю вас. Розкажіть, хто може стати донором і чим корисна кровоздача? Донором може бути будь-який дієздатний громадянин України, іноземець, також особа без громадянства, але яка має посвідку про постійне проживання на території України, за результатами медичного обстеження якого немає протипоказань до здачі крові, коли він досяг віку 18 років і має вагу більше 50 кілограм. А хто навпаки донором стати не може і які є протипоказання? Протипоказань до донорства багато, і ці протипоказання встановлюються під час медичного обстеження, коли люди звертаються до здачі крові. Вони є постійні, тобто це протипоказання на все життя, тобто людина виключається із донорства, і є тимчасові протипоказання. Із постійних протипоказань їх багато, але я можу назвати такі основні. Це наявність у людей серйозних захворювань з боку серцево-судинної системи, з боку шлунково-кишкової, сечостатевої, з боку органів дихання, ниркової захворювання, також цукровий діабет, якщо людина приймає інсулін або інші якісь препарати при лікуванні ендокринних захворювань. Крім цього, є інфекційні захворювання, це такі як гепатити, Б, С, ВІЛ, 1-2. Є тимчасові протипоказання, які зустрічаються в нашому житті, можна сказати, кожного дня. Це лихоманка, тобто підвищення температури. Може бути донором людина, у якої після 2 тижнів після лихоманки стабілізувався стан і він вже може бути донором. Татуювання, пірсинг, акупунктура. Раніше було через 1 рік після проведення цих процедур. Зараз уже змінилися терміни до 6 місяців. Тобто через 6 місяців може бути уже донором людина. Яка група крові зараз найбільш потрібна? Хочу сказати, що зараз у нас йде війна в Україні, тому потреба у нас завжди кожного дня є значна і в усіх групах крові. Але на сьогоднішній день більш потреба є у негативних групах. А розкажіть, що треба зробити людині напередодні кровоздачі? Що не рекомендується? Не рекомендується прийом алкоголю і ліків, як я сказала, одноразового такого прийому ліків, за 48 годин до здачі крові. Не рекомендується уже після 18-ї години напередодні здачі крові вживати м'ясо, рибу будь-яких сортів, різні види молочної продукції, яйця, олію, банани, фініки, авокадо. А рекомендується вранці все ж таки приймати сніданок, тому що багато донорів звертаються без сніданку. Що треба донору мати при собі і які це документи? Коли людина виявляє бажання здати кров, вона при собі повинна мати документ, який посвідчує її особу, і копію ідентифікаційного номеру. І на завершення розкажіть, куди звертатися охочим поділитися своєю кров'ю. Ми завжди запрошуємо людей звертатися в спеціалізовані установи, і якщо потрібно якусь додаткову інформацію, то звертатися за тими телефонами, які зараз є на екрані, і також можете отримувати додаткову інформацію на сайтах, які також вказані на екрані. Дуже дякую, Антоніна, що завітали до нашої студії. Дякую вам. І щиро вам бажаю побільше свідомих людей, які хочуть допомагати. Дякую. Сьогодні у студії новин відкритого з нами була Антоніна Сердюк, лікарка-трансфузіолог. Говорили про кровоздачу та алгоритм дій для донора.
Милуватися можна, торкатися – зась. На Дніпропетровщині, як і по всій країні, заборонено зривати, викопувати та продавати первоцвіти. Не можна чіпати підсніжники, сонтраву, крокуси, горицвіт, деякі різновиди тюльпанів та рябчиків. Провісники весни на межі знищення. До Червоної книги України занесено 20 видів первоцвітів. За ігнорування заборони квіткових браконьєрів штрафуватимуть від 1700 до 3655 гривень, а ще стягуватимуть компенсацію за кожну зірвану з цибулиною квітку. Бережемо природу та красу, а вона, як відомо, переможе. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаймо стрій. Ми – мужня країна, Україна.